Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі програма «Музична скринька. Час особливого натхнення мовою звуків». З вами Катерина Філіпчук. Розпочати сьогоднішній випуск хочеться з такого вислову. Не обов'язково робити великі речі, можна робити і маленькі, але з великою любов'ю. Тож нехай усі наші дії робляться з любов'ю, і тоді кожна справа стане дійсно великою та безцінною. Бог з тобою всюди, він з тобою скрізь, хоч яке би горе, страждання і смуток по житті ти не ніс. Він завжди з тобою йде і до вічності веде, тож відкрий йому серце своє та йди за ним скоріш. Бог завжди тримає міцно твою руку, він веде тебе дорогою життя, тож ти не допускай із ним розлуки, повір. Він чує всіх, він знає клич душі, тож довірся йому сповна і від серця довір ключі. Бог з тобою всюди, він з тобою скрізь, хоч яке би горе, страждання і смуток по житті ти не ніс. Він завжди з тобою йде і до вічності веде, тож відкрий йому серце своє та йди за ним скоріш. І прийде до тебе він на допомогу, вір. Його рука спасе від небуття, якщо Бог з тобою поруч, безпеці твоє життя. А він з тобою всюди, він з тобою йде, і в своїй вічній оселі в небі він тебе приведе. Сміло ти за ним крокуй, зло в житті своїм зруйнуй, і одержиш спасіння від Бога Отця на небесах. Сміло ти за ним крокуй, зло в житті своїм зруйнуй, і одержиш спасіння від Бога Отця на небесах. Азербайджан, Україна і Індія – це країни його дитинства, дитячих спогадів, мрій і досягнень. Десь починалися його перші кроки, десь формувалися естетичні смаки, а десь досягалися творчі висоти. За своє дитинство йому довелося багато чого побачити, багато де побувати, крім одного – отримати професійну музичну освіту. Сьогодні він працює лікарем, але його життя тісно пов'язане з творчістю, музикою і служінням Богові. Далі на вас чекає цікава історія життя Марата Жалавага. Марат Жалавага народився 20 липня 1982 року у місті Кіровабад, Азербайджан, у сім'ї Анатолія та Нелі Жалавагів. Батько – доктор філософії, магістр богослов'я, диригент, мати – викладач гри на фортепіано. Закінчив Київський медичний інститут Української асоціації народної медицини, за фахом – хірург. На даний час разом із дружиною проживає у Великій Британії. Музикою, мені кажеться, люди починають займатися не з якогось определеного часу, а з тих пор, як вони народжуються, тому що, на мій взгляд, музика – це язик емоцій. Да? І так як у всіх у нас є емоції, ми всі як-то склонні або слухати музику, або виконувати її. А у мене так вийшло, що так как мама преподаватель по игре на фортепиано, она была ответственна за музыкальный отдел, за детский, и это еще было в Кировабаде, в Азербайджане, где мы жили. Мне было лет, не знаю, ну я еще в школу не ходил, значит, наверное, лет 4-5. Это первое мое воспоминание о моем выступлении.
И у нас был такой ансамбль. Я, мой брат, сестра и еще подружка сестры. И мы пели на субботней школе, помню, песню «Есть на небе страна». В сім'ї Марата дуже полюбляють музику, адже його батьки – професійні музиканти. Батько склав чималу кількість християнських пісень, які виконуються в багатьох церквах України і за кордоном. Марат згадує, як вечорами родина збиралася разом і всі співали. То були незабутні теплі моменти, які справили неабиякий вплив на формування його особистості. Коли хлопчику виповнилося 10 років, родина переїхала до Індії, де батько на той час навчався. Марат разом із друзями створив там першу дитячу музичну групу. У нас була теж така дитяча група, ми її самі організували, просто у нас попалась нам відеокасета, де були хороші, як на наш взгляд, пісні, і ми вирішили їх розучити. У нас були ребята чуть постарше, лет 14-15, вони грали на гітарі, от. А мне тогда было лет 10, наверное. Вот. И у нас был такой вокально-инструментальный ансамбль, который мы сами придумали, сами сели, порепетировали, потом попросились выступить, и нам дали немножко времени на субботней школе, там минут 20, дали наш первый концерт. Перебування в Індії допомогло юнакові сформувати власну точку зору на людей іншої культури. Адже то був інший світ, в якому ставлення до Бога та служіння кардинально відрізнялося від прийнятого у християнському світі. Його сприйняття музики теж формувалося під впливом світогляду індусів. Музика, як би, це те, що є продовженням тебе, да? Тобто, це твої емоції, да? А эмоции, они формируются на том, что ты пережил в жизни, как ты понимаешь мир, как ты смотришь на мир. И поэтому хочешь, не хочешь, но все, что я как бы пережил, да, как бы сформировали меня таким, какой я есть сейчас. И повлияли на мои вкусы музыки, может быть, повлияли на мой выбор в музыке и на какие-то восприятия музыки разные, да. Скажем так, после Индии мы вернулись в Украину. Тут культура более, скажем так, основана на православном менталитете. И люди настроены тоже на такой лад более православный в адвентизме, да, в том плане, что музыка не выходила из-за рамки каких-то определенных. И для нас это было немножко непонятно, потому что мы только приехали с Индии, где это было совершенно по-другому, где были гитары, где были, там, может быть, ударные даже в церкви могли позволить себе. И для нас, мне было там лет 12, 13, 14, и немножко это было непонятно в том плане, что почему как бы тут считают такую музыку недопустимой, хотя мы только что приехали с адвентистской церкви в Индии, где это абсолютно допустимо. І дійсно, у кожній культурі є свої допустимі межі сприйняття музики та інших видів мистецтва. Тому до виконання музики потрібно підходити дуже тонко, переконаний молодий чоловік. Якщо говорити о церковній музиці, то потрібно розуміти, що є тематична музика. Да? Тобто, я не люблю ділити музику на стилі, да? Но є музика, яка грається на свадьбах. Есть музыка, которая играется на похоронах. Если их поменять местами, будет как-то неправильно, да? То есть люди этого не поймут. Точно так же есть музыка, которая должна играться в церкви. И она очень индивидуально должна подбираться под тех людей, которые слушают эту музыку. Музыка в церкви не должна быть вызывающей, она должна быть такой, которая понимает большинство людей в этом зале. И самое главное – это те эмоции, которые передаются через музыку. Да? Они определяют, насколько музыка подходит для церковного служения или нет. То есть есть разные виды тоже богослужения. Есть торжественные, есть более серьезные. И тут надо тоже быть очень гибким, нужно понимать, что нету конкретного стиля, направления музыки, которое подходит на богослужение. Под разные тематики есть своя музыка. И нужно с умом подходить, с рассуждением о
том, какие эмоции эта музыка будет вызывать у людей. И подходят ли такие эмоции на данное служение. Если это торжественное богослужение, радостное какое-нибудь, да, если это день рождения церкви там, или жатвенное, то можно и нужно, обязательно нужно петь что-то радостное, чтобы люди улыбнулись, чтобы люди не засыпали во время исполнения. Підлітком, повернувшись до України, Марат почав брати активну участь у діяльності різноманітних церковних ансамблів, вокально-інструментальних колективів і хорів. Він прагнув стати професійним музикантом, але паралельно жив ідеєю здобути медичну освіту. Так і склалося. Після закінчення загальноосвітньої школи юнак вирішив навчатися на хірурга. Але це не завадило йому займатися співом і разом із власним колективом «Фарби життя» відвідати з виступами багато міст України та Європи. Ну, начинали мы с того, что пели акапелла, потому что денег на фонограмму у нас не было. Ну, на самом деле, акапелла нам тоже очень нравилась. Тогда была популярна, ну, и сейчас тоже популярна, но тогда как раз был такой пик, пикардиская терция, она вот только вот началась. Man Sound тоже выступали, какие-то такие группы, которые в акапелле вдохновляли нас. Вот. Также мы пытались искать всякие разные фонограммы, исполняли песни под фонограммы. И потом начали искать более такие авторские песни. И Полина много, очень большинство, скажем так, песен написала Полина. Некоторые песни народные мы брали, делали просто аранжировки свои. Мы одну песню у Пикардийской терции, с их позволения, конечно, взяли і записали сад ангельських пісень. Марат упевнений, що його професійний шлях – це шлях, обраний для нього Богом, тому що дня намагається приносити користь людям, як вчить Христос. Смисл християнства заключається в тому, щоб жити такою життю, яка би була благословенням для окружаючих, яка би показувала правильний путь і правильне розуміння життя і Бога. Это на самом деле является основной миссией нашей. Если взять жизнь Иисуса Христа, то мы видим только несколько проповедей, которые Он говорил, да, Нагорная проповедь и еще несколько. А все остальное – это была Его жизнь. Он просто ходил, общался, исцелял, помогал людям. Он смотрел, какие нужды у людей. Поэтому ежедневная жизнь – это то, что, к чему мы призваны на самом деле. Будь-яка справа, за яку береться людина, повинна робитися від серця. Тоді все вдається, а справи говорять самі за себе і роблять нас людьми з великої літери, людьми щирими і наполегливими. Це усвідомив і Марат. Я для себе зрозумів одну дуже важливу річ. Якщо після виступлення вийти і спросити у кого-нибудь, якщо добре спів, да, і спросити у кого-нибудь, о чому була пісня, многие люди не смогут повторить слова песни, потому что музыка воспринимается не разумом, а тоже душой, эмоциями. Вопрос, зачем же нужны слова тогда? А слова нужны для исполнителя, потому что когда я пою, я знаю все слова. И даже если я спел что-то неразборчиво, кто-то не понял, о чем я спел там в каком-то куплете, я их понял. И если я их прочувствую, то и почувствуют эти эмоции, которые я хочу передать, то люди эти эмоции тоже воспримут. Это очень, очень хорошо видно, когда человек выходит первый раз на сцену и очень волнуется. И он настолько волнуется, что ты сидишь в зале и тоже очень сильно волнуешься. Ты сидишь, слушаешь его и волнуешься, как он споет. То есть тебе уже не важно, что поет, как он поет, потому что его волнение передается зрителям, да. То есть это очень яркий пример того, что люди воспринимают музыку эмоциями, да. То есть они сердцем воспринимают, они понимают то, что они чувствуют, а не то, что им говорят. Співайте серцем, говоріть душею, і нехай кожна ваша справа допомагає іншим побачити світ кращим і світлішим, таким, яким бачить його сам Бог. Улыбнись, пусть вся жизнь разбита.
тучами небо скрыто, и нет пути у тебя впереди. Если ты улыбнешься в горе, счастье увидишь вскоре, луч солнца озарит твое окно. Спрячь все следы печали, пусть тяжело в начале, радость и свет пусть струится из глаз. Продолжай в это чудо верить, счастье стоит у двери, мир так прекрасен, посмотри и улыбнись. Жил отважный капитан, он объездил много стран, и не раз он бороздил океан. Раз 15 он тонул, погибал среди акул, но ни разу даже глазом не моргнул. И в беде, и в бою, и в бою напевал он всюду песенку свою. Улыбнись, пусть вся жизнь разбита, тучами небо скрыто, и нет пути у тебя впереди. Продолжай в это чудо верить, счастье стоит у двери, мир так прекрасен, посмотри и улыбнись, улыбнись, улыбнись. Іноді заняття музикою приносять не лише задоволення, а й розчарування. В кожній справі потрібна міра. Але коли йдеться про геніїв, межі стираються. Ніколо Паганіні виповнилося 7 років, коли він уперше взяв до рук маленьку скрипочку, яка з того часу стала його єдиною іграшкою. Батько змушував його займатися цілими днями, забороняючи виходити на вулицю, бавитися зі своїми однолітками. І хлопчик дуже втомлювався. Виснажливі заняття, брак свіжого повітря, руху та відповідного харчування не могли не вплинути на фізичний розвиток хлопчика, підриваючи його здоров'я. Одного разу Ніколо, втомлений багатогодинними заняттями, знепритомнів. Батьки дуже перелякалися і вирішили, що він помер, адже він тривалий час не подавав жодних ознак життя. Прийшов до тями майбутній геній лише в труні, почувши жалібні звуки похоронної музики. От такі бувають іноді і не зовсім смішні історії, пов'язані із наполегливою працею музикантів. Тому завжди слід пам'ятати, міра в усьому – це ключ до задоволення і радості. А далі на вас чекає спів у виконанні групи «Шалом». Услышал голос я Христа. Все
громче слышу я сердце глас Христа. Скоро встречу с Ним в небесах. Там живет любовь, мира льет река. Рай, где я останусь навсегда. И снова солнце светит мне лучами веры, я согрет от мысли, что Скоро встречу.
Сьогодні до нас надійшов лист із Вінниччини. Пише нам студентка Оля Трачук. Дорога музична скринька, хочу щиро подякувати за натхнення і насолоду, які дарує ваша телепрограма. Мені надзвичайно подобається формат програми, вдале поєднання різноманітних музичних стилей у виконанні талановитих людей та пізнавальні факти з історії музики. Справжньою перевагою музичної скриньки є, звісно ж, християнська музика, що дарує духовне піднесення. Музика відіграє важливу роль у служінні Богу. У Святому Письмі псалмоспівець Давид у 52-му псалмі звертається до диригента хору і промовляє: «Співай Господові вся земля». Тим самим стверджуючи, що кожна людина має право повноцінно прославляти велич живого Бога. Слава Господу, що ми маємо можливість славити нашого Небесного Батька у піснях та грі на музичних інструментах. На завершення б хотіла почути твір у виконанні Володимира Полторацького. Божих вам благословінь у вашій нелегкій праці. Що ж, Ольго, надіємося, наступний музичний твір стане вам саме до серця. Господи святий,
Французький письменник кінця 18 століття Жозеф Жобер писав: «Якщо ми витратимо своє життя на любов, у нас не залишиться часу на те, щоб скаржитися або відчувати себе нещасними». Нехай у вашому житті не буде часу на сум і скарги, адже навколо стільки прекрасного. Ми дякуємо за час, проведений разом із нами, і чекаємо на ваші відгуки і повідомлення. На все добре! Be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the sinners shall gather over on the other shore, and the rose fall of yonder, I'll be there. When the rose fall of yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise and the glory of his resurrection share, when his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. From the dawn to setting sun, let us talk of all his wondrous love.